Вітаю! З вами «Удачний проєкт». І сьогодні ми покажемо, як просто у себе вдома створити атмосферу справжнього альпійського затишку. Ми це зробимо за допомогою стилю, який має назву «Шале». Потрапивши у таку кімнату, ваші рідні та близькі будуть просто у захваті. Отже, ми починаємо. Сьогодні у випуску створюємо затишну вітальню для найдорожчих гостей та сімейного відпочинку. Оригінальна композиція з домашніх рослин, якої ваші друзі точно ніде ще не бачили. Дизайнерський декор для дому в етнічному стилі, який має вигляд на мільйон, а коштує лічені копійки. Та надзвичайно смачна страва, із якої сніданок стане просто ідеальним – соковита та ароматна шакшука. До нас у програму звернувся 23-річний Ігор. Проблемою, з якою він зіштовхнувся, близька і зрозуміла багатьом. Ще 15 років тому його батьки наважилися на будівництво заміського будинку у передмісті Києва. Будівництво тривало дуже довго. Ігор встиг вирости, закінчити школу, інститут, а ремонтні роботи ще тривають. За чарівним поштовхом до дії Ігор і звернувся до удачного проєкту. Розпочати вирішив із вітання. Ігорю, вітаю вас. Розкажіть, що вас змусило звернутися до нашої програми. Здравствуйте. Хронічна стройка. Скільки я себе пам'ятаю, стільки моя сім'я строїть цей дом. Здесь вже проведені тепло, комунікація. Осталось саме важливе – провести уют. Я сподіваюся, ви мені з цим поможете, ведь саме головне – це почати. Там далі я вже як-то зможу. Дякую за довіру. А з чого будемо починати? Починати ми будемо з гостиної. Пройдемте, я вам покажу. Ходімо. Вот наша гостиная. Она достаточно маленькая, но я надеюсь, что у вас получится сделать ее душой этого дома. Мы кое-что начали делать сами, оббили стены деревом, поставили балки под потолки, но до целостного интерьера нам еще очень далеко. Так, але щоб цей інтер'єр вийшов цілісним, нам потрібно якомога більше дізнатися про господаря цієї вітальні, тобто про вас, Ігорю. Да, конечно. Я ведущий инструктор по тимбилдингу. Я именно тот человек, которому доверяют сплотить коллектив на разных выездных мероприятиях. Це довольно цікава профессия. Чи існує якийсь оптимальний варіант для згуртування колективу? Да, такой метод существует. Это мое субъективное мнение, ни в одной книге об этом не написано. Но куда лучше встречаться вне работы, собраться с коллегами в загородном доме, пожарить шашлыки, выпить чаю, поиграть в мафию, попеть песни под гитару. Что может быть лучше? Тепер я починаю розуміти, чому ви робите зараз інтер'єр саме вітальні у заміському будинку. Це такий професійний інтерес. Да, именно. А яким ви бачите цей простір? Хочеться, щоб в цій кімнаті преобладали світлі тона і акценти. Щоб було уютно всій сім'ї, ведь гостинна – це місце для досуга і відпочинку. А яке воно ваше дозвілля? Я займаюся спортом. Люблю футбол, баскетбол, професіонально коли-то грав. Надіюсь, що коли цей ремонт закінчиться, я зможу пригласити сюди друзів, посидіти, добре провести вечір, навіть взглянути на Лігу чемпіонів і отримати удовольствие. Отже, кімната у нас невелика. А у якому стилі вона має бути? Я знаю, що зараз в моді лофт. Вся молодь від нього просто без ума. Але мені він немного не по душі. Я більше склоняюсь класики зі світлими тонами і акцентами. Я обов'язково перекажу усі ваші сподівання нашому дизайнеру, а з вами побачимось вже під час фіналу у вашій новій прекрасній вітальні. Отлично, жду з нетерпінням. Довірити створення інтер'єру вітальні ми вирішили дизайнерці Ілоні Прегарі. У роботі вона віддає перевагу лаконічним формам та функціональності. Ілона сміливо поєднує нові технології та матеріали з традиційними і в такий спосіб наповнює інтер'єр красою та затишком. Ілона, по-перше, дуже радий вас бачити. Розкажіть, які ваші перші враження від простору, який будемо за вашу допомогу перевтілювати? Я теж дуже рада вас бачити. Скажу, що впечатлення неоднозначні. Ми будемо працювати в гостиній, площадь якої всього 9 метрів квадратних. Для того функціоналу, який ми возлагаємо на цю кімнату, площаді як би маловато. Наш герой молодой, дружелюбний, він планує приглашати друзів, проводити багато часу в цій гостиній. Но если верить пословице, что в тесноте да не в обиде, то будем расширять пространство визуально. Так, ну мы сказали, что кімнатка маленька, это недоліки, а чи є якісь переваги? Да, безусловно, преимущества есть, я этому очень рада. Наш герой уже начал осуществлять отделку. Мы видим дерево на стене, дерево на полу и массивные балки на потолке.
Когда я увидела эти элементы, я приняла решение, в каком же стиле мы будем дальше работать с нашей гостиной. И який це буде стиль? Это стиль шале. Когда я зашла в это помещение, увидела эти элементы, я вспомнила альпийский домик с видом на горы. Раньше в альпийских домиках жили пастухи, сейчас этот стиль широко популярен в гостиничном бизнесе. Для этого стиля характерно сочетание простых форм и хай-тека. В декоре используется камень, дерево, мягкий текстиль, рассеянный свет. Но мы будем создавать украинское шале. Тем более, что вид за окном потрясающий. Ну что ж, тоді не будемо гаяти час і почнімо. С удовольствием. Перш за все, слід позбутися старих речей. За час тривалого будівництва в цій кімнаті здебільшого гостювали будівельники. Змінювалися бригади, види робіт, незмінною лишалася атмосфера вітальні. В ній не було затишку. Настав час виправити ситуацію, і ми розпочинаємо з підлоги. За допомогою шліфувальної машинки зачищаємо дошки. Під'єднуємо інструмент до технічного пилососа, аби пил не осідав на щойно очищеному дереві. Таким чином ми позбудемося верхнього шару старого лаку. Він має темний колір та не пасує до обраного дизайнером стилю. За такою ж технологією можна відшліфувати і щойно вкладену підлогу. Адже суть цього процесу – полірування деревини та підготовка поверхні під фарбу, лак, масло або віск. Тож, за допомогою шліфувальної машинки підлогу можна вирівняти, усунути поверхневі дефекти та забруднення, щоб в майбутньому надати деревині нового кольору і нового життя. У затишній вітальні приймати гостей – одне задоволення, і гостювати у ній надзвичайно приємно. Іноді настільки, що друзі можуть приходити з самого ранку. Щоб навіть у такій ситуації проявити себе справжнім господарем, краще мати під рукою перевірений рецепт. Страва має швидко готуватися та бути приголомшливо смачною. І саме таким рецептом ми зараз з вами поділимося. Сьогодні ми приготуємо незвичайний сніданок, і цей сніданок навчив мене готувати мій чоловік. Так, мій чоловік працював в Ізраїлі. Коли він був у відрядженні, я два рази їздила до нього до Ізраїлю. І пішли ми до ресторації, я кажу, я хочу щось таке національне. А мені кажуть, шакшуку. О, шакшука! Що це? Алла, та це звичайна яєчня. Звичайна. Не хочу я звичайної яєчні, я її вдома поїм. Тому чоловік приготував її вдома, але коли я побачила, що входить до цієї яєчні, я зрозуміла, що це не все так просто. Це ресторанний сніданок. Дуже смачний, красивий і поживний. Тому готуємо справжню смачну шакшуку. Для приготування нам потрібні яйця, вершкове масло, чесник сухий або свіжий, кумін, рослинна олія, хліб для тостів, помідори, цибуля. Я сьогодні використовую моркву, але можна брати болгарський перець, сіль, перець чорний мелений і зелень. Чим більше зелені, тим смачніше. Ну що, починаємо готувати. Що ми зробимо? Помідори можна просто нарізати і відправляти на пательню. Але оця шкірка з томату, вона у готовій страві буде як пакет поліетиленовий. І зерна, які є у помідорі, теж вони не смачні. Тому ми зараз зробимо канкасе. Що я буду робити? Чайник, вода повинна закипіти. На помідорах робимо отакі розрізи. Я ж пообіцяла вам, що це буде не звичайна яєчня, а ресторанне блюдо. Я називаю мажорне блюдо. Не бійтеся. Так, заливаємо. Помідори хай у нас готуються. Я беру цибулину. Ну, це занадто велика цибулина, така середня, як куряче яйце. У нас буде 5 яєць. Це дуже поживна така страва. Зараз я беру пательню, наливаю трішечки рослинної олії і маленький шматочок вершкового масла. 10 грамів достатньо. Це для того, щоб зробити смак більше таким вершковим. Ну, смачніше, щоб було. Сьогодні я буду використовувати моркву. Ви використовуєте болгарський перець, якщо у вас є.
нарізаємо 2 мм товщиною такі кружечки. І дивіться, щоб не горіла у вас олійка і вершкове масло. І відправляю сюди цибульку. Цибулька повинна у нас стати прозорою. Ми нарізали такі красиві частинки і соломкою. Взагалі, чесно кажучи, я не знаю, я невеликий прихильник яєчні. А ось чомусь чоловіки, вони дуже полюбляють яєчню, омлети. Ну, якщо ви не готували такої страви, ви приготуєте, і більше ця страва у вас не вийде з вашої оселі. Вона буде готуватися у вас кожен ранок. Перемішуємо цибульку, на середину моркову. Нехай у нас це все обсмажується. А ми з вами повертаємося до томатів. Якщо шкірка знімається погано, то можна в холодну воду. Але знімається шкірка дуже-дуже гарно, дивіться. І поглядаємо одним оком на нашу пательню. Вирізаємо оце насіння. Ви, звичайно, почули, що я сказала, з томатів ми будемо робити канкасе. Канкасе? Ні, це не такий танок, це те, що я ось зробила. Обдаємо окропом, знімаємо верхню шкірочку і потім зрізаємо середину, тобто насіння і всі перегородки, які є у нашому томаті. Так виглядає помідор, якому зробили канкасе. Помідори нарізаєте, як ви бажаєте. Соломкою, кубиком, півкільцем. Відразу всі томати порізали і відправляю на пательню. І зараз ми будемо доводити цю овочеву суміш до смаку. Сіль, сухий часник, дуже добре себе тут почуває кумін, але краще його, якщо у вас є така ступка, знаєте, то в ступці його розбити. Ну, у мене ступки немає, тому я зараз так трішечки отак посічу ножем. О, який аромат, який аромат. Знаєте, таке прислів'я, моя бабуся так казала. Ой, гаряче, кажу бабуся, вона каже, студи дурачі, або каже, ще під носом вітер є. Так що не буде гаряче. Сіль і чорний перець. Присмак такий трішечки солодкуватий від цибульки, від моркви. Все, овочі майже готові. Трішечки, 2 хвилини. За ці 2 хвилини я беру зелень, кропу і петрушку. Шакшука полюбляє зелень. Багато-багато зелені. Зелень готова, і зараз саме головне. Я лопаткою, ложкою, чим ви хочете, звільняю 5 таких маленьких місць. Тепер я беру яйця, вибиваю не гострою стороною, а тупою, і обережно вибиваємо яйця. Швиденько це все ми робимо. А як уже гарно дивиться, а який аромат. Зараз я присолю, і зараз дуже важлива інформація. Якщо ви любите яйця, щоб вони були як пашо, тобто щоб жовток був таким рідким, то ви не накриваєте кришкою. Якщо я люблю, щоб жовток був трішечки такий, щоб він тік, тоді я прикриваю кришкою. Залишилось зовсім мало чекати, 2 хвилини, і все буде готове. Я трішечки добавлю перчику, тому що я люблю, коли таке, ну, гостреньке трішки. Поки що у нас доготовується наша шакшука. Я скажу, що класична ця страва подається прямо на пательні. Але сьогодні ми зробимо, ну, знаєте, як кажуть, на мої 5, щоб було 10. Ми приготуємо грінки. У мене є отакий хліб. Трішечки отакий малюнок і все. Я вимикаю нашу страву, нашу шакшуку. Ай-яй-яй-яй-яй, до вас. Такий аромат. І зараз щедро зеленю. Дивіться, яка краса.
Хіба це не ресторанна страва? Я запрошу вас до столу. Зараз будемо смакувати. Подивіться, який сніданок у вас сьогодні буде. Готуйте, хай у вас все виходить. Здоров'я вам, щастя, миру. До зустрічі. Ремонт у вітальні продовжується. Прийшов час шліфувати стіну, оздоблену деревиною. Робитимемо це тим самим способом за допомогою шліфмашинки, під'єднаної до пилососу. Таким чином ми знімаємо верхній шар дерева, який з часом постарів та пожовк. До того ж, після такої обробки деревина краще буде всотувати фінішний лак або фарбу. Наступний крок. Потрібно відшліфувати решту стін. У пригоді стане брусок із алмазною сіткою. Помірно натискаючи, проходимо ділянку між двома вікнами, під підвіконнями та від дерев'яної стіни. Таким чином ми зможемо позбутися шару старої шпаклівки та вирівняти поверхні. І наостанок стіни слід обґрунтувати. Це сприятиме якісному зчепленню шарів, адже до складу розчин зазвичай входять плівкоутворюючі полімерні компоненти, каталізатори висихання та інші добавки. Таким чином можна істотно заощадити на оздоблювальних матеріалах. Тим більше, що процедура ґрунтування не відніме багато сил та часу, а також істотно не вдарить по кишені. За допомогою малярної щітки наносимо ґрунтовку та чекаємо, доки розчин повністю не висохне. До стилю шале, у якому ми оздоблюємо кімнату, надзвичайно пасують елементи декору у етнічному стилі. Вони надають приміщенню затишку та роблять відпочинок комфортним, особливо, якщо зроблені дбайливими руками господаря дому. І зараз ми покажемо, як їх можна створити легко та просто. Якщо ваша душа прагне чогось фольклорного, колоритного та яскравого, можна розпочати втілювати це в життя за допомогою декоративних елементів. І сьогодні ми створимо етно-підставку зі звичайних пластикових тарілочок. І для цього нам знадобиться, звісно, клей-пістолет, фарба і будь-які гарні дрібнички, які ви знайдете у себе вдома. А розпочнемо ми з того, що будемо приклеювати тарілочки одна до одної. Тарілки ми будемо клеїти по черзі. Спочатку донечко до донечка, а потім верхньою частиною. Кількість тарілок залежить від того, якої висоти вам потрібна підставка. Її дуже зручно використовувати, наприклад, для кімнатних квітів. Також це може використовуватися як маленький столик для кави. Намагаємося приклеювати рівненько. Дуже важливо, щоб остання тарілочка була приклеєна дном догори. І на завершення ми клеїмо пласку тарілочку. Поки що ці тарілки мають досить незграбний вигляд. Але ви не повірите, що з ними станеться, коли ми їх пофарбуємо. І для цього я вирішила взяти темно-червону, майже бордову фарбу. Оформлення інтер'єру в етнічному стилі дуже популярне в усьому світі. А все завдяки тому, що він поєднує в собі красу, традиції та самобутність. І важливо обирати кольори такі, які ми можемо зустріти в природі. Наш виріб можна залишити і однотонним, але дуже складно уявити собі виріб в етностилі без яскравих деталей. Тож, зараз зробимо орнамент. Візерунок хай вам підкаже фантазія та культура, в стилі якої ви створюєте свій виріб. Якщо, наприклад, це український фольклор, то, звісно, це можуть бути елементи української вишиванки. Якщо в африканському стилі, то африканський орнамент. А якщо ви обрали східну країну, то намалюйте декілька іерогліфів. В етноаксесуарах можете сміливо використовувати шкіряні стрічки, різноманітні мотузки. Навіть можна використати старенькі чотки. Все це буде дуже доречно і чудово підкреслить загальний колорит. Якщо ви вирішили оформити свій інтер'єр в етностилі, це зовсім не означає, що ви маєте відтворювати, наприклад, стиль американського аборигену. Вистачить всього кілька деталей, легкі натяки.
Це можуть бути постери або фотографії з зображенням екзотичних тварин, або килими чи імітація шкури тварини. А от пам'ятаєте, у наших бабусь лежали килимові доріжки з такою грубою в'язкою та різних яскравих кольорів. Так от саме зараз це дуже-дуже популярно. От і все. Всього за лічені хвилини ми створили етнодекор, який точно привнесе тепло та затишок до вашої оселі. Насолоджуйтесь ним щодня і вдалої вам творчості! Наступний етап ремонтних робіт – шпаклювання стін та відкосів. Почнемо з ділянки між двома вікнами. Наносимо шпаклівку та за допомогою шпателя рухами знизу догори зчищаємо залишки та максимально вирівнюємо поверхню. Особливо ретельно обробляємо тріщини та виїмки. Не менш ювелірна робота – шпаклювання відкосів на вікнах. Потрібно сформувати рівні кути та вирівняти верхні частини відкосів. Далі за такою ж схемою шпаклюємо дверний отвір. Єдина відмінність – це розмір шпателя. Стіни майже готові до фарбування. Слід дочекатися, доки шпаклівка трохи підсохне. А поки перейдемо до підлоги. Покриваємо її лаком на водній основі. Він швидко сохне, не має запаху та захищає деревину від бруду та механічних пошкоджень. Крім того, лаки на водній основі не чинять негативного впливу на поверхню деревини. Тому при нанесенні на дерев'яному покритті не з'являються жовтуваті плями, що цілком можливо при роботі з іншими типами лаків. І поки стіни та підлога висихають, маємо час подумати, як їх краще фарбувати. Зараз актуальними вважаються акцентні стіни у кімнатах, які оздоблюють незвичними малюнками та фактурами. Зробити це можна власноруч, і це зовсім не складно. І зараз ми покажемо кілька цікавих способів. Монохромні стіни – білі, чорні та сірі – ніяк не вийдуть з моди. Проте у цьому сезоні їх модно прикрашати малюнками. Наприклад, рамками для картин та фотографій, які ніби виринають із самої стіни. Для цього беремо звичайну малярну стрічку та приклеюємо її у вигляді рамок. Одразу ретельно продумайте місця майбутнього розташування, бо таку рамку не просто буде пересунути. Знімаємо стрічку і готово! Тут розміститься ціла галерея. Намалювати гори вручну – робота непроста, але тільки не страфаретом. Малюємо простим олівцем хвилясту лінію, потім вирізаємо ножицями. І з такою роботою впорається навіть малюк. Тепер прикладаємо трафарет до стіни та робимо відбиток за допомогою фарби. Потім перевертаємо та прикладаємо знову, трохи нижче. Бажано для кожного шару підбирати кольори з однієї гами. Наприклад, синій, фіолетовий, блакитний. Робимо ще один ряд гірських вершин. І знову готово. Альпійський краєвид просто у вашій кімнаті. Додати сучасному інтер'єру геометрії можна просто і легко за допомогою малярної стрічки. Фарбуємо акцентну стіну у світлий яскравий відтінок. Не лякайтеся, такою вона назавжди не залишиться. Тепер беремо відрізки малярної стрічки та створюємо шалений геометричний малюнок. Найбільш актуальна зараз форма – трикутники. Потім за допомогою губки або валика вкриваємо всю поверхню фарбою темного відтінку. Даємо добряче висохнути. І починаються дива. Знімаємо малярну стрічку. Яскрава геометрична конструкція перетворює стіну на справжній витвір мистецтва. Якщо ж ви прихильники інтер'єру у середземноморському стилі, або просто бажаєте швидко та без зайвих витрат приховати нерівності стіни, вам на допомогу прийде звичайна целофанова плівка. Фарбуємо стіну у темний насичений відтінок.
Далі беремо фарбу, яка створить візерунок, ефект старовинної штукатурки. Наносимо її губкою, але не на саму стіну, а на відрізок плівки. Добряче зминаємо її в руках, а тепер прикладаємо до стіни, рівномірно натискаючи. Таким чином покриваємо відбитками усю поверхню. Виходить просто чудово. Кілька хвилин і ефект старовинної штукатурки готовий. Фарбуємо балки на стелі, використовуючи лазур для дерева з білим тонуванням. Від масла, яким часто обробляють деревину, лазур відрізняється тим, що створює глянцеву плівку, у той час як масло надає поверхні матовості. Також лазур має антисептичні властивості, вона глибоко проникає в структуру деревини та зміцнює волокна. А білий пігмент, який входить до її складу, значно освітлить дерев'яні елементи кімнати, тим самим візуально розширивши простір. Саме через це ми покриваємо лазур'ю і стіну. Зазвичай цей матеріал наноситься за допомогою пензля, валика або пневматичного розпилювача. Якщо планується не один, а декілька шарів, то попередній шар має як слід висохнути. Рекомендації щодо часу сушки виробники зазвичай розміщують на етикетці. Поки лазур сохне, зачищаємо підвіконня. На відміну від інших дерев'яних елементів в кімнаті, воно матиме коричнево-бежевий відтінок. Це потрібно для контрасту, який грає дуже важливу роль у загальному сприйнятті кольорової гами інтер'єру. Після зачистки покриваємо підвіконня акриловим лаком. Існує хибна думка, що зробити свій дім стильним та модним можна лише вклавши величезні кошти у ремонт, купівлю меблів та декору. Насправді ж секрет полягає зовсім в іншому. Важливо знати основні тенденції та секрети, які використовують дизайнери, та комбінувати їх зі смаком. Як правильно це робити і що буде модним у цьому сезоні, дивіться просто зараз. Для создания теплоты и уюта в интерьере мы, безусловно, всегда используем древесину. Много лет она уже в тренде и не уступает своим позициям. Древесина может быть разных фактур, и поэтому она соответствует почти всем стилям в интерьере. Безусловно, нельзя ее делать слишком много, тогда у нас получается уже слишком дачный стиль. Но при правильном ее сочетании с разными цветами и фактурами она привносит огромный уют в любой интерьер. Ну, безусловно, современный стиль, который контемпорари его называют, в лофте очень часто его используют для того, чтобы смягчить бетон или темно-серые стены. Часто дерево выступает ярким контрастом в лофте, допустим, когда выбирают черные стены, черную мебель. Дерево является таким теплым, уютным акцентом, который всегда принесет уют даже в лофт, который не все понимают и приемлют. Древесина, безусловно, это теплый материал. Лофт, как правило, холодный за счет сочетания бетона и серых оттенков. А древесина всегда теплая, фактурная, уютная. Все любят наблюдать за водой, деревом, огнем, потому что это, безусловно, также в экоинтерьерах очень часто применяется, потому что это самый лучший экологический материал, который пользуют везде. Деревья могут быть панно, допустим, как вот здесь мы видим рейки, которые сейчас часто используют в любых почти интерьерах при любом стиле. Также это могут быть декоративные панно в спальнях, фактурные, которые имитируют стену какую-то, знаете, элементы леса. Дом привносят, тоже сейчас очень это модно. Древесину используют в полах, имитация, допустим, плитка на полу, паркет, ламинат. Также сейчас очень часто этот паркет, ламинат поднимают на стены и делают из них такие же декоративные панно. Если мы хотим сэкономить в интерьере, мы, безусловно, можем брать ненатуральное дерево. Много производителей делают замечательные ДСП разных фактур и разного цвета. И это ДСП очень часто делает красивый уютный интерьер, при этом экономит бюджет семьи. Ярким примером является эта кухня, где мы сочетаем темное теплое дерево с яркими фасадами.
И сразу же при этом мы видим, при этом сочетание борется у нас фактура, цвет. У нас классические фасады, гладкие, немножко глянцевые, и они чудесно подчеркиваются древесиной. Интерьер получается уютным, но вместе с тем очень контрастным. В тренде, безусловно, сейчас деревянные панно, которые очень часто мы используем в спальне, потому что в спальне мы хотим достичь тепла и уюта. Это деревянное панно. Приятно для тактильных ощущений, фактурное и создает тепло и уют. Оно не пахнет, у него нет посторонних запахов, как каких-то искусственных материалов. Сейчас очень модный, безусловно, мягкий изголовье. Мы видим почти во всех образцах кровати всех производителей мягкие изголовья из разных тканей. Они, безусловно, очень хорошо контрастируют и сочетаются выгодно с деревом. Если вы за изголовьем сделаете деревянное панно или реечное панно, которое сейчас тоже очень модно, ваш интерьер будет интересный, эксклюзивный и очень уютный. Также экологичное дерево приходит и в ванную. Раньше почти никто этого не делал, поскольку древесина не влагостойкая. Сейчас производители научились покрывать специальными лаками столешницы, стены, и мы дерево можем использовать и в ванных, которые тоже теперь перестают быть холодный кафель. Мы его правильно сочетаем с древесиной и получаем теплоту, уют и экологичность и в ванной. Поэтому какой бы стиль вы ни выбрали, место дерева в нем всегда найдется. Оно будет приятной, красивой изюминкой, и оно сделает ваш дом уютным и теплым. Попереду дуже важливий етап ремонтних робіт, а саме фарбування стін. Фарбувати будемо поліверизатором, тож перш за все заливаємо фарбу до зазначеної позначки. Інструмент слід тримати на відстані 30 см від поверхні, а наносити фарбу від стелі до підлоги та вбік. Ми обрали пастельний світло-рожевий відтінок. Він ідеально гармоніюватиме зі світлою підлогою та стіною, а також надасть вітальні ошатності та лоску. Для рівномірного нанесення фарби слід витримувати постійну швидкість руху руки. Для більш насиченого кольору можливе нанесення у два шари, але при цьому першому шару слід дати достатньо часу для висихання. У якому б стилі ви не оформили інтер'єр, його дуже освіжать кімнатні рослини. І саме зараз у них період активного росту. А це означає, що наші зелені друзі потребують особливого догляду. Окрім добрива та пересадки, важливо підтримувати правильний рівень вологи повітря. Допомогти у цьому можуть оприскувачі, але якщо рослин у домі дуже багато, краще використовувати пневматичні моделі з великим резервуаром. Знайти такі можна в інтернеті. Заходимо до розділу «Дача, сад, город». Потім до рубрики «Садовий інвентар». Далі – оприскувачі. І тут з усього розмаїття щось підберемо. Наприклад, ось такий. І для кімнатних рослин підходить, і для саду та городу. А ось які рослини модно вирощувати на своєму підвіконні у цьому сезоні, ми зараз вам розповімо. Якщо ви хочете зробити ваш дім стильним та модним, завдяки рослинам, я пропоную вам звернути увагу на невибагливі рослини – сукуленти. По-перше, вони зараз дуже актуальні. А по-друге, можна зробити композицію в будь-якій ємності. Беріть все, що потрапляється під рукою. Наприклад, посуд. Ось чайник з рослинкою, мисочка, яку вже ви не використовуєте в хазяйстві. І навіть ось така старенька бабусина піалка. В неї можна посадити рослинку, і вона буде прикрасою вашої кухні. Сьогодні я вам покажу, як можна посадити рослинки у предмет, який є майже у всіх на кухні, але вже не використовується – це стара м'ясорубка. І сьогодні я подарую їй друге життя із сукулентами. Перед посадкою я зафіксую м'ясорубку так, щоб було зручно в ній садити. Так, після того, як ми закріпили, перевірили, всі деталі зачинені, м'ясорубка працює, але потім крутити не рекомендується, тому що ви перемелите ґрунт, який буде всередині. Для того, щоб ручка не прокручувалася, її треба заблокувати. Я кину пару камінців,
які застрягнуть всередині, і вона вже не буде працювати. Це особливо актуально, якщо ви маєте вдома маленьких дітей. Або гості можуть прийти і спробувати попрацювати м'ясорубкою. Після того, як камінчики засипали, беремо ґрунт. Оскільки у нас рослини сукуленти, ґрунт також має бути для сукулентів. Можна взяти універсальний ґрунт, але треба додати туди пісочок. Сильно багато зараз не насипаємо, нам треба трішечки закрити дно нашого горщика. Коли це готово, беремо сукуленти. Я буду саджати сьогодні ось таку гарну сенецію. Візьму ріпсаліс і, наприклад, гарну ехевєрію. Почну з високої рослинки. Дістаєте з горщика і обережно очищуєте ґрунт. Якщо корінці трошечки обірвати, нічого страшного, сукуленти дуже легко вкорінюються, і це не критично для цієї рослинки. Ось таким чином я очищаю корінці, і рослинка готова до посадки. Вставляємо в ямку і злегка утрамбовуємо ґрунт. Якщо потрібно прикрити корінці, то можна ще трішки додати ґрунт. Для того, щоб ваша композиція виглядала гарно, я навмисно вибрала рослинки, які трішки відрізняються по кольору, мають різну висоту, і тоді композиція буде гармонійною. Так само очищуємо другу рослинку. Якщо знизу є листочки, які трішки підсохли, ми їх відриваємо. Сукуленти, які я вибрала сьогодні, вони сонцелюбиві, тому вашу м'ясорубку, ваш горщик треба буде розміщувати на підвіконні, де потрапляють прямі сонячні промені. Інакше рослинкам буде не дуже добре, і вони будуть витягуватися і змінюватися у формі. І остання рослинка така цікава – це ріпсаліс. Він дуже невибагливий, і я зараз покажу, як його можна легко ділити. Наприклад, от в мене в горщик вже не поміститься весь ріпсаліс, тому я візьму половинку. Він мені дуже подобається, тому що після того, як він уростає високий, вам вже, наприклад, не подобається, як він виглядає, його можна легко підстригти і надати йому знову гарну форму. В даному випадку, оскільки у нас є місце, куди звисати, буде гарно, якщо ріпсаліс виросте і буде звисати з нашого горщика. Вільний простір в горщику нам треба засипати ґрунтом, щоб всі корінці були прикритими. Я так давно хотіла посадити цю м'ясорубку, що вам просто не передати словами. Ця м'ясорубка моєї бабусі, вона має свою історію, і вона була дуже цінною для мене, але, на жаль, чи на щастя, я вже її не використовувала. І потім мені прийшла ідея посадити туди рослинки. І подивіться, як гарно виходить. Можна розміщувати на кухні на підвіконня, можна у вітальні, можна за обідній стіл чіпляти. І гості будуть дуже приємно здивовані і, мабуть, ще будуть повторювати за вами. Після того, як все готово, рослинки посаджені, ґрунт засипаний, ми декоруємо дрібними камінчиками. Обережно засипаємо між рослинками, так, щоб повністю закрити ґрунт, де його видно. Їх треба зовсім трішки, але вони роблять гарний акцент на композицію. Камінчики натуральні, вони не фарбовані, пропускають воду і рослинкам вони не заважають. Якщо залишилось трішки місця, можна додати більші камінчики. І таким чином композиція виглядає максимально природньо, як вона є в природі. Сукуленти – це дуже чудові рослини. Вони не бояться, що ви про них забудете, вони бояться, якщо ви їх навпаки будете поливати багато. Їх можна поливати ложечкою дозовано на таку композицію приблизно 2 чайних ложечки води. Або якщо ви маєте оприскувач, його треба встановити на ось такий режим. Натискаємо на 1 секунду під рослинками і відпускаємо. Повторюємо з іншого боку. І цього буде достатньо для нашої композиції. Все, композиція готова дарувати радість та прикрашати ваш дім. Настала черга для освітлення. Закріплюємо люстру білого кольору з 3 плафонами. Вона дасть максимум світла, а за кольоровою гамою ідеально пасуватиме до меблів та штор. Також встановлюємо вмикач та розетки. Закріплюємо карнизи. Ми обрали подвійні трубчасті з декоративними елементами. Їхня довжина 1,20 м, а от тюлі на кожне з вікон довжиною в метр.
Вони мають ніжно-молочний колір та приємну текстуру. Прожилки зроблені ніби з мішковини, і це ідеально пасує до штор. Їхній дизайн досить оригінальний. Штори згортаються у рулон, який фіксується за допомогою липучок. Але за потреби вони легко опускаються та виконують свою основну функцію – захищають від яскравих променів сонця та сторонніх поглядів. Встановлюємо телевізор на старе місце. Закріплюємо на стіні за допомогою спеціального кріплення. Під ним своє почесне місце займає комод. Він дуже місткий, виготовлений з міцних матеріалів, висувні шафи просторі, а фурнітура мінімалістична. Дизайнерська інсталяція «Весняні квіти» додасть простору свіжості та підкреслить стриманий стиль вітальні. І нарешті основний елемент меблів – це зручний диван. Він має кутову форму, приємний матеріал обшивки та ідеально пасує до інтер'єру вітальні за кольоровою гамою. Останній декоративний штрих – торшер видовженої форми, який наповнить кімнату м'яким нічним світлом, тим самим створюючи затишок та релакс. Ілоно, наш ремонт завершено, і перше запитання – чи все вдалося реалізувати, як ми планували? Да, я абсолютно довольна результатом. У мене є відчуття, що я, якщо не в Альпах, то в рідних Карпатах. Насправді таке оманливе відчуття, що за нашими вікнами альпійський луг або гірська річка. Да, этот ефект получился за счет гармоничного сочетания цветов. Обратите внимание, нежно-розовые стены, наши массивные балки стали белесыми, как и все дерево в этой гостиной. А наша тюль такого обволакивающего цвета, взгляд отдыхает, мы отдыхаем, поэтому у нас ощущение, что мы в стиле шле. Я також звернув увагу, що у нашій вітальні з меблів, ну, нічого зайвого немає. Да, абсолютно верно. Мінімально, комфортно, удобно. Наш диван, на якому можуть розположитися гості, а якщо вони захочуть переночувати, він розкладається. Напротив, плазма, ведь наш герой – любитель Ліги чемпіонів, і таким образом ми створили йому комфортне, уютне времяпрепровождення. Ну що ж, ми домоглися головного, ми всі недоліки перетворили на переваги. Я дуже сподіваюся, що герой нашої програми Ігор, він оцінить нашу роботу. Я теж на це сподіваюся. Що ж скаже про свою нову вітальню наш герой? Саме час дізнатися. Ми запрошуємо його оцінити проєкт, створений з любов'ю та креативом. Ігорю, ваша нова вітальня готова. Які перші враження? Знаете, просто вау-ефект. Я видел много выпусков вашей программы, и все интерьеры у вас получаются супер, но, по-моему, этот один из лучших. А як вам стиль? Ви бачите, що це не лофт, як ви і просили. А що вам нагадує цей ремонт? Який стиль? Знаете, все как-то элегантно сделано, но я теряюсь в догадках, какой же это стиль. А я скажу. Річ у тім, що ми надихалися стилем альпійських будиночків, і стиль має назву «Шале». Все дуже гармонічно смотрится. З одної сторони все просто, але з другої дуже ізискано. Мені дуже подобається, особливо те, що ви покрасили дерево в білий цвіт, що передало кімнаті більше пространства і світлоти. Великолепне рішення. Карнізи і штори я переживав за цей момент, так як два вікна займають майже всю стіну. І я не хотів, щоб зі шторами переборщили. Але у вас вийшло це великолепно. Люстра просто супер. Я в восторгі. Спасибо. Ви знаєте, а мені найбільше сподобався ваш новий диван. Він вмісткий, чудово пасує до вашої нової вітальні і дуже сучасний. Знаєте, диван іменно той, яким я себе його і представляв. Большой, м'який і удобний. І найголовніше,
головне – в правильному місці. А я розумію, на що ви натякаєте. На те, що можна буде з дивану дивитися на телевізор. Це дуже зручно, так? Да, я уже жду этих вечеров, когда мы с друзьями соберемся здесь над просмотром Лиги Чемпионов, посидим, активно проведем отдых, весело. Мне кажется, эта гостиная именно создана для таких встреч. Ну і зверніть увагу на нашу інсталяцію. Її своїми руками зробила наш дизайнер. А ось як вона це виробляла, ви подивитесь вже під час ефіру нашої програми. Знаете, очень оригинально. Именно вот такими вещами можно хвастаться перед гостями. Тем более это ручная работа. Я благодарен всей съемочной группе, вам, Роман. Благодарен абсолютно каждому члену этой бригады, от водителя до дизайнера. Спасибо вам большое. Без вас не было бы этой красоты. Мне бы очень хотелось, чтобы эта стройка не затянулась, как у моих родителей, на 10 лет. Я постараюсь как можно быстрее все сделать, навести здесь порядок. Благодаря вам ви дали мені толчок. Далі я буду двигатися в должному направлении. Ну, ми вважаємо, щоб ці ваші плани вони здійснилися. Ну і дякуємо за довіру. Ось так доступними засобами ми перетворили маленьку вітальню у звичайному українському будинку на справжнє альпійське шале. Якщо ви досі не вирішили, якою ж має бути оселя вашої мрії, дивіться нас за тиждень, і ми обов'язково вас зможемо надихнути. Це був удачний проект. Побачимось і хай щастить!